Часто ми чуємо питання, чому, щоб не перемогти бідність, ми не можемо надрукувати достатню кількість грошей. От є бідні, от є багаті. Давайте включимо друкарський верстат і надрукуємо потрібну кількість грошової маси, аби люди вирішили свої проблеми. This can't be true. І не треба думати про правове поле, конкуренційне поле, рівність можливостей, підприємницьку культуру, потенціал, капітал, про роботу, ні про що, це все не треба думати. Треба просто увімкнути друкарський верстат. Вам що, жалко? По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні, шановні політики. Освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. І справді знаходяться політики менш розумні, які таки кажуть, та давайте його увімкнемо і повирішимо всі проблеми. Є більш хитріші політики, які кажуть про те, що так, гроші мають бути еквівалентом, вони мають бути підкріплені чимось, ми швидко надрукуємо гроші, введемо їх в економіку, люди отримують їх, зроблять попит на товари, підприємці швиденько вироблять товари, і от сьогодні вони були просто надруковані певною бульбашкою, а завтра вони швиденько стануть тими грошима, які забезпечені еквівалентом. Magic. Адже підприємці вже все відробили і створили. Такі більш хитріші політики ігнорують кору проблем, зокрема те, що українці здебільшого споживають імпортні товари. І якщо ти ввалюєш більше гривні в економіку і не забезпечуєш сектори експортні, які ми заробляємо, для того, щоб купляти ці імпортні товари, ти просто вбиваєш гривню. Також ігнорується те, що чиновники і політики роблять більш помилковішими інвестиції, ніж це робить приватний бізнес. Тим самим це теж підстігає інфляцію. Та що тут говорити? Розвинені країни консервативно пильнують за своєю інфляцією. Лише певні кризи, або, як кажуть, екстерналії, як, наприклад, ситуація з коронавірусом сьогодні, вони можуть дозволити собі надрукувати гроші, аби пом'якшити ці, вибачте за тавтологію, кризові моменти. Але загалом, в більшість часу, в них інфляція складає 1-2%. І ніхто не знецінює свої національні валюти. Можливо, певні з них в певний період пішли на цей ризикований крок, аби здешевити собі вартість власних товарів за рахунок заробітних плат власних громадян. Тим самим збільшуючи знецінення власних грошей, товари стають більш дешевими, їх можна краще продати на зовнішніх ринках. Робилося дуже виважено, дуже короткий період часу і не зловживали цим ніколи. Розуміючи, що така економічна політика відбувається за рахунок громадян і їх накопичень. Аби більш детально розкрити тему, ми в останньому капіталісті вирішили розповісти про ряд країн, де все ж таки пішли по різним причинам на цей крок. Включили друкарський верстат. Всім привіт, мене звуть Валентин Крастопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Хочу вам подякувати всім, хто підтримує наш канал, всім патронам, які ви можете зараз бачити на екрани. Завдяки вам ми можемо нести економічну і фінансову грамотність в суспільство, робити заможну країну комфортних умов набуття капіталу. Зробимо країну величною і спроможною захищатися від ворогів. Сьогодні ми говоримо про гроші, девальвацію, інфляцію, емісію і різні речі, які часто важко розуміються українцями. Для цього ми видали чудову книгу «Що потрібно знати українцям про економіку». Тут ви в доступній формі, а також з важливим і цікавим ілюстрованим матеріалом і з простими текстами можете осягнути економічну науку. Для того, щоб розумітися в загальноекономічних, політичних речах, а також знати про те, що вас чекає і як зберігати, а також накопичувати власний капітал. Ставте коментарі, ставте вподобайки, тисніть дзвіночки і залишайтесь з нами. Поїхали! А почнемо ми з Німеччини після Першої світової війни. Гіперінфляція там досягла небачених до того часу масштабів. Гроші полилися рікою. Німцям відкрилися небувалі можливості. Німці більше почали займатися спортом. Бігали з тачками грошей або ж з кошиками для білизни, аби швидко сплавити гроші на товари. Доходило до абсурдного. Ти замовляв філіжаночку кави і платив одразу перед тим, як випити. Адже поки ти її п'єш, її ціна може збільшитись вдвічі. Коротше, тримай тачку за каву зараз, бо через 5 хвилин я вимушений бігти за іншою тачкою, а мені не дуже хочеться. Коли в 1923 році німецьку марку перестали приймати для обміну, відкрилися ще інші можливості. Уявіть собі, ти приходив такий додому і кажеш, рідні мої, я отримав зарплату,
і приніс додому шпалери. Або ж ні, я приніс нові іграшки для дітей. Конструктор Лего або ж паперового змія. Або каже такий: «Люба моя, я приніс тобі сьогодні чудову сукню. Сукня з грошей. Що ж може бути краще?» Так і можна сказати, німці у 20-х роках навіть сукні з грошей робили, були настільки заможними людьми. А коли стало все ще набагато гірше, то в кінці 23-го року ти міг прийти додому і сказати: «Любі мої, сьогодні зарплата. Я приніс матеріали для розтопки. Відкривайте пічку». Країна набрала купу кредитів під час війни – 160% від ВВП. Сподіваючись, що Франція, Британія і імперська Росія виплатять ці гроші у вигляді репарацій. Франція, Британія і Російська імперія теж набрали кредитів і думали, що Німеччина з союзниками їх віддасть після війни. І програла Німеччина. Разом з взятими кредитами вимушена була віддавати репарації Франції і Британії, що були вищими за обсяг ВВП. Для цього країни-переможці вдалися до морської блокади країни. Також згодом була окупована Юрська область. Реальна економіка впала настільки, що видатки перевищили надходження в 1000 разів. Вже починаючи з 1918-19 років, Національний банк вимушений був друкувати гроші. 1920 року було ще гірше. Репарації у марках не приймалися, тому Національний банк вимушений був друкувати гроші, швидко їх змінювати на валюту і віддавати те, що вимагали Франція і Німеччина. По суті, це був перетік ослабленого національного капіталу із рук в руки. Це прискорило гіперінфляцію, яка тривала до грудня 1921 року. 21% на день. Ціни подвоювалися майже кожних 4 дні. А в деякий період досягала майже 30% на місяць. До війни трошки більше 4 марок було еквівалентом 1 долара США. А в підсумку за долар потрібно було заплатити 4,2 трильйона марок на грудень 1923 року. Зрештою, в обігу було 192 трильйони одиниць грошей, більше, ніж зірок Чумацького шляху. Ціни на продукти були такими. Одне яйце коштувало 320 мільярдів марок, 1 літр молока – 360 мільярдів марок, 1 кілограм картоплі – 90 мільярдів марок, 1 проїзд трамваєм – 50 мільярдів марок. Отже, причиною такої гіперінфляції були борги, знекровлена війною економіка, а також потреба віддавати репарації. І як наслідок – друг грошей, аби хоч якось це зробити. Ми не раз говорили про те, що комунізм веде за собою голод, терор і інші свої принади. А ще він в одній країні зробив людей секстильйонерами. Так-так, ви все правильно почули. Не мільйонерами, не мільярдерами, не трильйонерами, не квардіумільйонерами, а саме секстильйонерами. Таке відбувалося у післявоєнній Угорщині в 1945-46 роках. Буває гіперінфляція, як і ампутація кінцівки при гангрені, може бути ефективним рішенням. Угорщина мала два вибори – або лікувати свою кінцівку, що згодом дало можливість отримати здоровий організм, але на це потребувалося часу. Чи відрізати собі руку, ногу, чи ще там щось, і швидко піти працювати в гулах. Отак комуністи і вирішили, що ніякого оздоровлення для угорської економіки не буде. Швиденько давайте ставайте на ноги і вперед. Угорщина після війни отримала руйнацію половину промислових потужностей. 80% залізних доріг були або вивезені німцями, або вилучені совітами у якості репарацій. Під час війни вони теж активно брали борг, аби підтримати військові зусилля нацистської Німеччини. Але Німеччина ніколи не платила за вироблені товари. Отже, країна, як і Веймарська республіка, мала колосальні борги, але на відміну від неї ще й вщент зруйновану економіку. Та ще й репарації в 25% бюджету. На кредитну грошову політику Угорщини сильно впливали і совіти, які вирішили, за яким рецептом буде лікуватися економіка. Угорські центральні банкіри попереджали, що друкування грошей для оплати рахунків не закінчиться це добре, але совіти мали іншу думку. Такі речі, як доходи угорців, середній клас, національний капітал країни, їх не турбував. Замість того, аби намагатися придушити інфляцію, тимчасово зменшуючи пропозицію грошей і підвищити процентні ставки, тобто робити політику, яка б обтяжила без того депресивну економіку, але разом з тим давала можливості і шанси зберегти національний капітал і вийти здоровими згодом, угорський уряд увімкнув грошовий верстат. Центробанк через приватні банки, а також через найнятих службовців, які роздавали і споживчі кредити, наводнив країну грошима. Через це ціни росли так швидко, що не було сенсу збирати податки. Це перестали робити. Гіперінфляція, яка прийшла за такою політикою, обвалила доходи угорських робітників на 80%. Привіт, пролетарії, комуністи прийшли. І хоча отримали роботу всі, як в принципі і в ГУЛАЗі,
Та все ж це сильно вдарило по національним доходам країни. Кредитори були знищені, ринкова економіка була понівечена, але все ж таки виробництво відновилося до кінця 1946 року. Національна валюта пенг була тоді замінена флорентом, який, в принципі, існує в країні наразі. Тобто комуністи досягнули свого успіху, як і завжди ціною, в Україні голодомором проводивши індустріалізацію, в Угорщині стало трошки легше за рахунок того, що суспільство стало набагато біднішим, відновили промисловість, а також залізничні шляхи. Щодня ціни зростали на 207% та подвоювались кожних 15 годин. Те, що коштувало 379 пенгів у вересні 1945 року, коштувало 1 трильйон трильйонів пенгів до 22 липня 1946 року. До війни в березні 1941 року за 5 пенгів давали долар США. До червня 1944 року давали 33 пенгів за долар США, а в серпні 1945 року, коли почалася справжня гіперінфляція, було вже 1320 пенгів за долар США, до липня 1946 року 460 трильйонів. Ходили купюром номіналом 100 квінтильйонів, тобто один з 20 нулями. Доходило до абсурду. Гроші валялися на вулицях, їх змітали двірники, люди підпалювали цигарки купюрами. Отже, руйнування економіки унаслідок війни з стабільною грошовою масою вже запустило в Угорщині гіперінфляцію, яка тільки посилилася під час включення грошового верстату. Така політика спричинила, як ми сказали, обідніння населення. Перейдемо до більш свіжих прикладів. Уявіть іншу ситуацію. Ви приходите з роботи з зарплатнею, кажете: рідні мої, я приніс вам 5 кілограмів грошей. А по дорозі я зайшов і купив за кілограм грошей хліб. На базарі курка коштує 10 кілограм грошей, кілограм моркви коштує кілограм грошей, а рулон туалетного паперу взагалі доводить теорію доданої цінності товарів. Адже за 1,5 кілограма грошей ти міг купити 200-грамовий туалетний рулончик, що каже про те, що це не про папір, який теж можна використати належним чином, а саме про цінність туалетного паперу. Доходить до того, що у ваших сусідів розвивається грошове орігамі. Вони мішками тягають ваші гроші до себе, роблять з них гаманці, сумочки, інші фігурки, які продають туристам. Ласкаво просимо до чергового експерименту соціалізму – Венесуели. В 2018 році рівень інфляції досяг в країні сотень тисяч відсотків. Було смішно спостерігати за МВФ, який намагався спрогнозувати інфляцію на цей рік і думав про 13 тисяч відсотків. Потім він, звісно, виправився і в 2019 році спрогнозував інфляцію в 10 мільйонів відсотків. Національний банк Венесуели в той час перестав звітуватися до міжнародних інституцій. Мадуро звинуватив у такій ситуації опозицію, кримінальні мафіозні групи, Вашингтонський обком і масонів. До речі, про масонів, які начебто вивозять українську землю, ви можете побачити наші футболки і купити їх нижче за посиланням. Поки він це робив, венесуельці намагалися сплавити венесуельську національну валюту болівар як гарячу картоплю. Соціалістична влада Венесуели заявляла в ті роки, що збільшить зарплати і пенсії до 1-2-10 мільйонів. Але це все не більше 1-2 доларів на місяць. Інфляція з'їдала все дуже швидко. Гроші в Венесуелі не мали об'єктивної основи. Гіперінфляція у той час – приклад того, до чого може довести країну, сподіваючись, що друг грошей зможе підживити зарегульовану, відірвану від світових ринків і слабку економіку. Мадуро справді думав, що збільшуючи грошову масу, можна через споживання запустити виробництво, але з 2016-го ставало лише гірше. Криза вимушувала і дотепер вимушує венесуельців тікати і емігрувати, що тільки більше б'є по економіці. Харчуватися в країні можливо лише, по суті, по картках. Частково приборкати інфляцію в 2020 році вдалося лише зменшенням друку грошей, дерегуляцію вперше за 20 років і збільшення підприємницької ініціативи. Такий собі венесуельський НЕП. Соціалісти, комуністи завжди приходять до такого інструменту, коли люди починають протестувати. Мадуро і гоп-компанія справді злякалася і почала гратися в напівринкові умови. Ми вважаємо, що це тимчасове, тому що вони всі одного поля. Завжди після послаблення ситуації вони повертаються до своїх експериментів, вважаючи, що це було друге, а зараз ми знову побудуємо вам соціалізм. А так, за сайтом Намбо, на сьогодні буханка хліба коштує практично 4 мільйони болюварів. Це 2 долари. В Україні вона коштує, до речі, півдолара. Ви спитаєте, а чи були випадки, коли включення грошового верстату робило з людей доларовими мільярдерами? Ми скажемо, звісно було, навіть не мільярдерами, а доларовими трильйонерами.
Але не в американських доларах, а в зімбабвійських доларах. Диктатор Мугабе довів країну до ручки. Люди купляли буханку хліба за декілька сотень мільярдів зімбабвійських доларів. А все почалося з політики націоналізації землі та сільського господарства в країні на початку 2000-х років. Фактично землю відібрали у білих і передали місцевому чорношкірому населенню. Нащадки європейських колонізаторів були змушені покинути Зімбабве. Проте корінні жителі країни нічого не розуміли ні в бізнесі, ні в сільському господарстві, ні у фермерстві. Якщо й хотілося виправляти ситуацію, то потрібно було шляхом кооперації існуючих фермерів з тими, хто може їм стати в майбутньому. Та Мугабе вирішив погратися в лівий популізм. Він забрав землю і, по суті, вбив сільське господарство, яке було одною з основ експорту країни. По суті, країна позбулася грошей на своє життя. Це призвело до 50%-кового падіння виробництва протягом наступних 9 років. Сільське господарство було основою експорту країни. Коли надходжень не стало, уряд вирішив друкувати гроші і зменшувати податки. Грошей на витрати і так не було, а їх ще й менше стало. Також режим проводив військові кампанії, зокрема в Конго. Це теж коштувало грошей і підривало економіку. Люди тікали з країни. Сьогодні диктатор Мугабе посунутий, а білих фермерів стимулюють повертатися назад. Та все ж це не відкидає того факту, що по економіці країни був здійснений потужний удар, і коли вона відновиться – невідомо. У підсумку, потужна гіперінфляція в Зімбабве йшла з березня 2007 по листопад 2008 року. Досягала 98% на день. Ціни на піку подвоювалися кожних 25 годин. Ми ж, українці, мали свою історію гіперінфляції і інфляції. Особливо 1993 року, коли необдумана грошова політика молодої української влади спричинила інфляцію більше, ніж 4000%. Інфляцію ми мали хоч і меншу і в 2007-10 роках, і в 2014-16 роках. Остання була спричинена політикою режиму Януковича. Розтрачання золотовалютних резервів, газовий зашморг Російської Федерації, необдумана політика Національного банку і викачування звідти грошей олігархами, а також інтервенція Московії. Ми неодмінно повернемося в наших відео до економічної історії України і розкажемо більш детально, як так сталося, що українці в 90-х роках і в подальшому мали великі проблеми з економікою. Та зараз треба зрозуміти, що гроші – це еквівалент, що гроші мають підкріплюватися реальною економікою. І якщо включати друкований верстат, то бідні стануть ще біднішими, багатші теж стануть бідні або вийдуть з країни, а вона, в свою чергу, позбавиться ресурсів на свій захист. Чи потрібно нам це? Ми в капіталістів вважаємо, що ні. До зустрічі!